Вітаю в ефірі щоденник свята. Студія МИГ поздравляє усіх ветеранів та мешканців Южного з Днем Перемоги. Як відзначали свято 9 травня, дивіться у сюжетах. Працівники та актив профспілки Одеського припортового заводу напередодні 9 травня відвідали одразу 5 пам'ятних місць. Заводчани вже за традицією відзначили День Перемоги покладанням квітів до пам'ятників Григорівці, Дофінівці, Фонтанці та Одесі. Першим важливим місцем, до якого прибув колектив ОПЗ, стала Григорівка. Тут знаходиться пам'ятник Григорівському десанту – силует матроса з гранатою в руці, крізь який відніється блакить моря. Варто зазначити, що об'єкт входить до поясу слави – це ланцюг монументів, зведених в 64-67 роках на колишніх рубежах героїчної оборони Одеси. Це був тактичний морський десант, висаджений Чорноморським флотом в ніч на 22 вересня 41-го року на узбережжі Чорного моря. Кораблі флоту, крейсери «Красний Крим», «Красний Кавказ», «Кононецький човен», «Красна Грузія» і есмінці «Бойкий», «Безупречний», «Безпощадний» висадили десант. 3-й полк морської піхоти для сприяння контрудару радянських військ, що оборонялися під Одесою. Другим об'єктом, якому приділила увагу делегація ОПЗ, став пам'ятник шахтарям у Чорноморському. Монумент поясу слави, присвячений 25-50 донецьким шахтарям, героїчно загиблим під час оборони Одеси. В цьому бою воїнам вдалося отримати перемогу, проте ціною власного життя. Заводчани пригадали деякі історичні моменти того нещадного бою. Вони гранати можуть кидати? Старі болванки кидали, але гранату ще живою не бачили. І потім, коли почали думати, що ж кидати шахтерів безоружних на румын, вооружили, ну, все погибли. Остальные гранаты кидали. 250 шахтеров, 150 винтовок. Да, и остальные гранаты. 250 все-таки было. Шахтеров 250. И живых осталось один, пару человек. Ну, один там вышел, пишется, что в плен вроде кто-то попал, но все-таки через подземный ход где-то вышел. Заводчани вшанували пам'ять шахтарів корзиною жовто-червоних квітів, які символізували світло сонця над мирним небом та відвагу загиблих воїнів. Голова профспілкового комітету Одеського припортового заводу Володимир Дрібноход пригадав ветеранів, які свого часу працювали на підприємстві. На заводі працювало 161 чоловік, учасників бойових дій, і десятки прирівняних к учасникам Великої Отечественной войны. Поэтому коллектив завода всегда бережно хранил и будет хранить память не только об участниках, но эти люди и строили свой завод, осваивали мощности, строили город наш. И сегодня мы гордимся теми свершениями, которые и они вместе с нами сделали. Час невпинно проходить, і, на жаль, ветеранів Другої світової війни щороку стає дедалі менше. Володимир Дрібноход висловив свої побажання Анатолію Скориченку, ветерану, першому директору ОПЗ, якому вже більше 90 років. Анатолій Васильович залишився єдиним учасником бойових дій серед колишніх працівників заводу. На заводе практически остался один человек, Скориченко Анатолий Васильевич. Я хотел бы, чтобы Анатолий Васильевич еще много-много лет вместе с нами праздновал эту великую победу, этот красивый святой день для него и для всех нас. А всем ветеранам, всем участникам боевых действий, всем участникам Великой Отечественной войны я желаю крепкого здоровья, мира, мира нашей стране, мира нашему городу. Это главное, что сегодня необходимо всем нам. Наступним об'єктом вшанування пам'яті працівниками заводу та активом профспілки була стела у Новій Дофінівці. Тут воїни 1-го полку морської піхоти, 26-го прикордонполку, артилеристи 134-го гаубицького полку, 412-ї берегової батареї та 3709-го окремого батальйону зв'язку за підтримки кораблів Чорноморського флоту героїчно захищали Одесу від фашистів. Четвертим за маршрутом заводчан став пам'ятник в Одесі легендарному підводнику, капітану 3-го рангу Олександру Марінеско. Він разом з екіпажем радянської підлодки С-13 в 45-му році здійснив торпедування німецького теплоходу «Вільгельм Густлов». Плавучий символ фашистської Германії пішов на дно, а подвиг Марінеско був названий атакою століття. Делегація ОПЗ поклала квіти до постаменту та віддала шану пам'яті загиблим хвилиною мовчання.
Останнім об'єктом, який відвідали працівники заводу, став обеліск невідомому матросу, який увічнює пам'ять радянських моряків, що полягли при захисті та звільненні Одеси в роки Другої світової війни. До обеліску веде алея Слава, на якій поховані захисники Одеси, льотчики, морські піхотинці, капітани кораблів, підводники, прикордонники та інші. Жовті троянди від заводчан майоріли на фоні вічного вогню меморіалу, що символізує пам'ять про героїв війни, яка в серцях кожного ніколи не повинна вмирати. Это маршрут связан с теми памятниками, которые есть в нашем регионе. Это наша история, история Великой Отечественной войны. Для нас, уже поколение, которое давно родилось намного позже войны, на первый план выходит память. Память, передавать память о той великой победе, о том героизме наших дедов, прадедов для нас, для наших детей уже. Чтобы мы рассказывали о том, что это было, что это беспримерный подвиг, и чтобы наши дети уже знали и помнили, чтили вот этот праздник. Подібні заходи, присвячені пам'яті загиблим воїнам в часи Другої світової, проводяться працівниками Одеського припортового заводу щороку. Заводчани планують їздити за традиційним маршрутом символічних місць і надалі. Адже, як зазначається на постаменті Олександра Марінеско, пам'ять – доля живих. Тож, доки людина живе, доти вона повинна пам'ятати своє минуле і шанувати тих героїв, які відчайдушно боролись за її мирне та щасливе майбутнє. А от як відзначив День перемоги колектив адміністрації морського порту «Южний», розкаже моя колега Ольга Сьоміна.